вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що прийняв наше запрошення. Ну і, власне, про що будемо говорити, зрозуміло, що про Ріопен Закарпаття. 7-8 листопада – велика подія, як для нашої області. Запрошено багато гостей, цікаві дискусії. Але насамперед, що найбільше всіх цікавить? Яким побачили Закарпаття у дослідженнях? Що нового відкрили для себе, в тому числі і ви? Що відкрили Закарпаттям, що відкрили Україні, що відкрили світові? Я хотів би відзначити, що попри те, що і дійсно подія вдалася доволі масштабною, але ми планували і значно масштабніше. Тобто ми планували, що форум буде масовою подією, ми були готові прийняти за день 250 людей на локації, щоб це було таке дуже інтенсивне, живе спілкування, не тільки на панельних дискусіях, а в кулуарах, бо це важливо, коли люди налагоджують контакт, спілкуються особисто. І наша ціль була і є, щоб зібрати на Закарпатті всіх тих, хто цікавиться Закарпаттям і хто ухвалює рішення про Закарпаття, причому на різних рівнях – на місцевому, національному і навіть міжнародному, тому що ми є прикордонним регіоном і також важливо залучати ресурси наших партнерів з Євросоюзу. Ми і так цю концепцію реалізували, тобто якщо проаналізувати склад панельних дискусій, які були два дні, ми намагалися якраз поєднати цю от експертизу місцеву, національну і міжнародну. І, бо, як на мене, це найефективніший шлях розвитку, так? Найтакий, найдинамічніший. Так? І попри те, що ми проводили згідно з усіма карантинними обмеженнями, тобто в нас на одному приміщенні не було більше 30 людей, всі були в масках, але ми змогли розпорошити людей по території, і це спілкування все рівно воно було, були контакти, це дуже добре, я сподіваюся, безпечні контакти, станом на зараз, так воно є. З приводу дослідження, так, тобто, ми кажемо Reopen Закарпаття, що це форум, справді, два дні, форум, дискусії, але насправді це проект більше півроку. Тобто ми починали його офіційно в червні, він стартував, задумали ще в жовтні минулого року, навіть наприкінці вересня вперше, ми ретельно його готували, тобто ці всі проходили етапи підготовки. І однією з таких активностей в цьому проєкті це було якраз дослідження, соціологічне дослідження, ми робили його спільно з Фондом демократичної ініціативи, це, якщо не найавторитетніше, то одна з найбільш авторитетних соціологічних служб України. Ми робили його в кінці серпня, початку вересня. Я кажу «ми», тобто ми готували анкету, обдумовували це більше 40 запитань, звіряли з соціологами, і потім ця команда соціологів виїздила в поле, тобто з людьми спілкувалися і власне, досліджували. Я гарантую якість, тому що я слідкував, ми називаємо це в супервайзинг, тобто я бачив, як з людьми спілкуються, як це відбувалося, власне. Я це бачив на власні очі. Дослідження справді велике, воно, можливо, там не наймасштабніше. І, знаєте, з точки зору дослідження громадської думки, немає якоїсь оптимальної вибірки. Так? Тобто, звичайно, чим вона більша, тим краще, тим ти можеш мати точніші дані. Але ми взяли 1000 осіб, тобто це було вибрано 500 респондентів, які відображали загальний склад Закарпатської області. І окремо ми зробили вибірку по національних меншинах. Це угорці, румуни, словаки. Ми знайшли їх всіх, повірте, це також був такий, виклик. Особливо, що стосується, наприклад, словацької нацменшини, так? З румунською простіше, з угорською також. І ось таке дослідження, воно справді масштабне, цікаве. Що там такого, нового і інтригуючого? Як на мене, такі дослідження треба проводити раз в рік так точно. Я це дуже рекомендую робити, в принципі, владі, так, просто питання, де взяти ресурси. Наш проєкт, він підтриманий був, основний спонсор – це Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, USAID. Тобто це абсолютно незалежний донор, ми кажемо так. І це не дешево, так, зробити таке соцдослідження, бо ще враховуємо, що там серпень, вересень – це виборчий період. І взагалі в нас соцдослідження звикли, нас замірюють рейтинги, хто переможе, люблять мене чи не люблять. Це все, що цікавить насправді часто політиків, управлінців, там, владу. Ось. А ми якраз цього не питали. Ми питали оці 40 питань, вони стосувалися найбільш таких, на нашу думку, так, і на думку людей, власне, чутливих питань, важливих проблем. От дуже чітка відповідь, що люди очікують. Так? Люди очікують
з точки зору потреб, це дороги. От ремонт доріг – запит номер один. По всіх-всіх там три запитання ну, виходило, куди би ви спрямовували кошти, mm-hmm. що треба розвивати і так далі. Інше питання. У людей велика незадоволеність кваліфікацією влади, в тому числі місцевою. От це великий запит до нових, хто обрався, так? Тобто люди очікують від вас компетенції, що ви будете давати розумні, ефективні рішення. Ну, от це велике очікування. Це питання там по, знову ж таки, різних критеріях. Тобто люди незадоволені і як місцевою, і як всеукраїнською національною владою. Тобто от такий, тобто люди очікують, ну, якби розумних рішень, так? Ще дуже цікаве питання, от і це, до речі, одна з цілей була нашого проєкту, і є це спростувати стереотипи про Закарпаття. Про сепаратизм. Ось, власне, так. Тобто, так. Ми поставили це запитання там про відокремлення і так далі. Тому подібне, ми бачимо, що ну, менше похибки. Похибка нашого дослідження це 4, там трошки більше відсотків. Менше похибки люди за відокремлення Закарпаття, вхід в склад якоїсь іншої держави. Тобто, і, до речі, по сепаратизму це останні, не знаю, три дослідження за останні 2 роки. Вони підтверджують, що цього немає. Тобто, всі ці спроби якось накласти штампи на Закарпаттів і регіон, що це, мовляв, сепаратистський регіон, ну, безпредметні, так? Тобто, треба розуміти, що якщо тут і можливі якісь там рухи, чи заяви, чи провокації, все це ззовні. Тобто, підтримки серед місцевих ідей сепаратизму немає. Інший, наприклад, виклик, як на мене, це соцдослідження показало, що люди досі, скажімо так, не те, щоб скептичні, але немає якоїсь такої дуже високої довіри до реформи децентралізації. Тобто це, очевидно, пов'язано з тим, що в Закарпатті реформа затрималася, це створення громад, все потім було так швидко. Ось тут, знову ж таки, питання до влади, до речі, і національного рівня, і місцевого рівня, прокомунікувати, пояснити, що, власне, таке децентралізація, так, що це там не закриття шкіл і так далі, так? Тобто це не такі небезпечні речі, а це якраз ну, відповідальність на місцях. Мало прикладів на Закарпатті. Так. От це знову ж таки дуже важливо. Да? Тут питання часу, що в нас була децентралізація заморожена, ось і прикладів справді було там певний період часу тільки 6 громад, з яких так. Там, ну, знаю, 2-3 могли успішні, чимось так. Щось показати. Так? Тобто зараз сподіваємося, це знову ж таки в поєднанні, да? Не може бути успішної громади без ефективних управлінців. От, і це питання, хто там з депутатів випадково став депутатом, будь ласка, в бібліотеку, якраз є час, підчитуйте там політологію і місцеве самоврядування. Ще цікаво, дуже цікаво, і це, до речі, і вам буде цікаво, звідки закарпатці черпають інформацію. Так, це цікаво буде, і ще одне цікаве питання про подвійне громадянство, але про нього згодом. Добре, так. Спочатку звідки беремо інформацію? От, велика довіра місцевим телеканалам, до речі, М-студіо в топ, тобто є Суспільне і М-студіо, так? Інших телеканалів, до речі, місцевих нам не назвали, причому як по вибірці регіону, так по вибірці нацменшин. І, власне, я дякую, що і М-студіо, і Суспільне були нашими партнерами інформаційними. Тому ми, якби, домовилися завчасно, а потім дослідження підтвердило, що, слава Богу, ми правильно це обрали. Це все так, на правильному напрямку. Але от цікавий момент, що... Що стосується нацменшин, то вони багато черпають інформації з неукраїнських телеканалів і не російських. Знову ж таки, чому? Питання мови, питання державної політики. Так. Ну, питання там доступу сигналу і так далі, тому подібне. Тобто тут насправді чітка відповідь, так? Тобто що держава, там і місцева, регіональна, національна влада має зробити? Тобто нацменшини, які проживають в Україні, зокрема на Закарпатті, вони, ну, фактично порушується їхнє право на інформацію, звичайно. До речі. Так? Тобто тут питання з цього ключа, не просто, що вони дивляться там, ми можемо казати, румунське, ну, словацьке чи угорське. Так, ну, тобто, є проблема, є виклик, його треба, ну, якби, вирішувати, щоб потім, знаєте, накладати на людей, що там ви сепаратисти чи ну, так далі, чи ви більше так, орієнтуєтесь на Будапешт, то так. З приводу подвійного громадянства. Тут, до речі, цікаве питання. Ми оприлюднили ці дані, але я би хотів їх розтлумачити. Тобто в нас є показник, що третина за подвійне громадянство і більше половини там проти подвійного громадянства. Але треба врахувати, що ми маємо ситуацію і громадську думку, коли велика частина закарпатців за кордоном, і це, до речі, похибка
така, це або там дизайн-ефект, ми можемо говорити на всі питання. Так? Тобто треба розуміти, що велика частина закарпатців активних, вони за кордоном, і вони, очевидно, багато хто з них пропустив це дослідження, так, по вибірці. Тобто це треба враховувати. Другий момент, що питання делікатне, так? Тому що ну, хто буде вам казати, що в нього там другий паспорт, а взагалі тема незручна. Так? Третій момент, що ті, хто мають другий паспорт, вони, як правило, і за кордоном. Тобто великий відсоток тих, хто проти подвійного громадянства, я не виключаю, це якраз люди, які, ну, принципово або з тих чи інших причин не беруть громадянство. І вони, ну, в великій кількості брали участь в дослідженні, бо якби мали другий паспорт, вони би були, ну, скоріш за все, за кордоном. Але тут економічний аспект вкрай так, важливий. В тому числі, так. В першу так, чергу, так, так, так. Ні, абсолютно. Тут, до речі, також було питання, який у вас мотив отримання подвійного громадянства. Тобто це не, знову ж таки, не той же сепаратизм, не лояльність до якоїсь іншої держави. І тут якраз, що цікавий момент, що коли ми говоримо про питання інтеграції в ЄС і НАТО, то серед нацменшин, які зазвичай паспортизовані вже, ну і мають, скажімо так, якісь там преференції або дотації з боку там Румунії, Словаччини або Угорщини, і відсоток підтримки інтеграції в Євросоюз нижчий. Тобто якраз нацменшини, які вже користуються... Умовно, вже там. Так, умовно, да. Тобто для них переїхав кордон, і ти громадянин Євросоюз. Тобто для них це вже питання інтегруватися в Євросоюз, воно вже так гостро не стоїть. Тому що велику кількість соціально-економічних преференцій від того, що ти є громадянином або можеш бути громадянином ЄС, вони вже отримують. Тобто от такі парадоксальні відповіді, от результати, але ну, неймовірно це цікаве, як на мене, дослідження. Ми його оприлюднимо, я закликаю всіх почитати, але подумати над ним. Тобто не брати ці цифри за якісь там абсолютну якусь істину. Тут так все трошечки, здається, пов'язується, тому що питання економіки, питання на те, наскільки центральна увага звертає, центральна влада звертає увагу, в тому числі на Закарпаття, питання економіки, питання виїзду, міграції, роботи за кордоном, питання повернення, і воно все так. І дуже часто чуємо від тих же наших чиновників обласних, так, що влада центральна дуже мало звертала уваги на Закарпаття. Власне, одна з мета форуму – це відкрити Закарпаття заново Україні, в першу чергу, відкрити світу. Якщо говорити про економіку, чи реально є в нас перспективи? Останнім часом чуємо заяви про вільну економічну зону, про покращені інвестиційні клімати, але про це ми вже чуємо років 20. Ну, а маємо те, що маємо, як сказав один відомий наш так, президент. Я вам скажу, що це, до речі, відображено в соцдослідженні. Якщо там брати питання, які пов'язані з вашими, наприклад, очікуваннями, як буде розвиватися ситуація, або як змінилася ваша ситуація, або ваш стан майновий і взагалі відчуття, то дуже чітко видно, що закарпатці добре усвідомлюють і відчувають цей такий застій. Та, тобто, от те, що ви кажете, що вже 20 років говорять про вільну економічну зону, 20 говорять років про якийсь там прорив, там, давайте говорити, 5 років запускаємо літак, там, я сполучення. Відкриваємо аеропорт щороку. Так, так, так. Тобто, громадська думка це добре відчуває. Тобто, люди все дуже добре відчувають. Тобто, не треба дивуватися потім на якихось там результати на виборах. Не треба цьому дивуватися. Люди це чітко от говорять, що от не відчувають вони оцих змін. Так? Тобто, на щастя, погіршення різкого немає. Так? Але, щоб казати, що якийсь є прогрес, також ні. З приводу вільної економічної зони. До речі, ми задали це запитання, не напряму, але ми задали запитання, поставили запитання, в чому ви вбачаєте стрімкий економічний от там, прорив з Закарпаття. Прорив Закарпаття. Да. І, ну, можливо, через те, що якраз 20 років говорять про цю вільну економічну зону, але люди там більше 50% відповіли, що от треба вільна економічна зона. Я не впевнений, чи люди пояснять в масі своїй, що таке вільна економічна зона, що вона дає, не дає, як воно буде працювати. Це доволі складний механізм. Ось, але от ця ідея зараз знову ж таки вийшла на поверхню, пов'язані там з візитами президента, голова ОДА оприлюднив, що от та західна, одна з західних областей, це, мабуть, буде Закарпаття. Але чекайте, подивимося, знову ж таки, 20 років ми говоримо. Ось, і треба дуже добре розуміти, що мало просто створити умови, мало просто створити і назвати вільну економічну. Мало просто говорити, треба так, щось так, робити. Так, так, так. Тобто, треба робити з людьми, має бути комунікація. Те саме, якби з точки зору регіон і центр, так? Мало просто якби говорити, що нам ніхто не допомагає, що нам не дають бюджетні кошти і так далі. Треба пропонувати рішення. Наприклад, от що ми маємо зробити? І це, знову ж таки, можна вказати, це там не питання моєї компетенції, чи це не входить в мою компетенцію, але подивіться, як працює Львів, Івано-Франківськ.
Так, тобто це є два міста з аеропортом вже, обидва працюючі. В Івано-Франківська донедавна було жахливіше сполучення, що стосується залізниці і так далі, вони вже мають інтерсіті. Та, зрозуміло, в них нема Карпати, вони до того часу, ну, до того боку, але все рівно. Тобто це питання комунікації, питання лобізму, відстоювання своїх інтересів. Тобто для Закарпаття зараз дуже цікавий якби період, і, як на мене, період можливостей. Тому ми, власне, замислили цей форум, бо дійшли конкретні, скажімо так, давайте обіцянки з приводу відновлення одного от аеропорту. До речі, що стосується от аеропорту Ужгород, так? Вже зараз буде владі важко пояснювати, якщо він не запрацює найближчий там рік. Тому що вже нема, скажімо так, виправдання, що нема угоди зі Словаччиною, вона вже є. Так? Тобто зараз це питання тільки технічного обладнання аеропорту. Це не дешево, звичайно, але це не якісь космічні гроші. Те саме питання запуску рейсів, хоча би тестових. От у нас була на форумі Тетяна Романовська, це директор от аеропорту Львів, і це людина з міжнародною експертизою розвитку аеропортів. І вона каже, ну, якби треба більше, якби, як вона пояснює, що не спішіть там запускати рейси і мріяти про рейси там, не знаю, там Ужгород-Дюссельдорф, да, розумієте, або Франкфурт на Майні. Ні, зробіть хоча б свій аеропорт. Навіть при цьому стані, в якому він зараз, от нічого в нього не інвестуйте, але влітку він може бути літній аеропорт на літній туристичний сезон. Включно до того, вона каже, чому ми не можемо запускати рейси між там Ужгородом і Львовом. Можна, спокійно, абсолютно. Так? Тобто на термали, каже, я би полетіла, от, бо вона їхала на форум на автомобілі. Тобто вона каже, маленькими кроками ви обкатаєте, ну, сам аеропорт, так, відпрацюєте сервіс, там же ж цього нічого немає. Розумієте, в чому діло, бо аеропорт не працює. Напрацюєте базу контактів, пасажирів, авіакомпаній, побачить, що рух, потім можна говорити і про якісь рейси, той же на Київ, щодень, я не знаю, щотижневі. Тобто має бути, ну, чітка логіка дій. Те саме з Інтерсіті, так? Да, є питання, гори, не гори, як там подолати, який поїзд цей поїде. В Закарпатській ОДА якраз на форумі заступник Віталій Цвігун озвучив, що є проєкт, є можливість, це питання 9 годин, але вже є конкретика, так? Тобто Інтерсіті плюс, тобто, бо це питання швидкості, це 80 км за годину, середня швидкість, в тому є зміст. Тоді з Києва до Мукачева це можливо тільки запустити, що він буде їхати 9 годин. Тобто в цьому є резон, ви приблизно на автомобілі їдете 10-11 годин, так? Чому до Мукачева? Питання от, як електрифікації лінії, так? І це питання двох поїздів, Тарпан, ну, тобто десь йдеться про загалом 40 мільйонів гривень, тобто по 20 мільйонів на кожен з поїздів. Ось, знову ж таки, це треба комунікувати, пояснити, бо, як сказав Віталій Цвігун, є проєкт, є ідея, але нема коштів. Кошти мають бути в державному бюджеті. Станом на зараз цих коштів немає. Тобто було би добре, ну, це ми зі свого боку будемо робити, писати листи, але хай би нардепи спільно від Закарпаття, спільно з ОДА, з облрадою, і тут можна підключити Львівську ОДА, облраду, бо це через них маршрут іде ще одне інтерсіті, їх це цікавить, і це була би добра така коаліція на крутий проєкт, як на мене. Потім можемо говорити і про аеропорт і так далі. Тут вже насправді буде без різниці, чи цей аеропорт буде там в Мукачеві, чи в середньому, чи де там ще в Хусті планували, бо в межах Закарпаття це питання, ну, години, це 60 кілометрів. Тобто ось це розвиток, ось це конкретні справи, і, ну, це треба робити, власне. І, ну, дуже хочеться сподіватися, що через оце такий інформаційний розголос і питання, які ставилися, і відповіді, які давалися, ну, щось рушиться з місця. Про Карпатську коаліцію йшлося, і знову ж таки повторюся, великі серйозні люди, представники Європарламенту, так, говорили про серйозні речі. Знову ж таки, чи не зупиниться це десь на межі заяв? Чи реально це все зробити, пролобіювати інтереси України в першу чергу в межах країн Європи, щоб насправді була коаліція, щоб була підтримка, щоб не було ситуації, як ми бачимо, на тих же кордонах з тими ж вантажівками? Ну і не буду перераховувати багато інших речей. Так, якраз їхав я цією дорогою, жахливий стан з вантажівками, фантастика. Там я ще не бачив настільки довгу чергу. Розумієте, в чому справа? Що ризик завжди є, що все залишиться тільки на папері, в якійсь теорії, в якихось бажаннях. Але гірше, коли бажання немає, ти не знаєш, що робити. Тому і треба ще розуміти, що от таких от швидких проривів
Ну, вони можливі, але вони не обов'язкові. Особливо зараз в ситуації, яка дуже складна в Україні, в світі, з пандемією, ви бачите, все дуже-дуже швидко змінюється і, на жаль, в гіршу сторону. Так? Планувати щось дуже складно. Але що важливо, що не можна там опускати руки і не можна, якби, припиняти в комунікацію. Тобто, ви зрозумієте, ми проводили вперше цей форум, вперше, типу, і він виглядав як регіональний форум, але через комунікацію, через зв'язки, через пояснення ідей, донесення цілей і так далі, ми залучили двох депутатів Європарламенту. І це депутати, пан Кубілюс – це двічі прем'єр-міністр Литви, я перепрошую, так? Пан Галер – це офіційний речник Європейської народної партії, він компетентний по великій кількості питань по Україні. Тобто це дуже впливові люди на рівні Європарламенту і взагалі ЄС, так? І тобто вони зацікавлені. Тобто питання в мене інколи, коли ми готували цей форум, мені часто здавалося, що Євросоюз і європейські сусіди більше зацікавлені в тому, щоб з нами співпрацювати, ніж деякі наші там чиновники, посадовці і так далі. Я був шалено здивований. Тобто, от нам важливо ламати цю практику, ламати ці звички, так, і включати в комунікацію. Бо я вам скажу, що тут же ж питання, ми, на жаль, ця комунікація настільки слабка, що тут питання не просто, щоб там от-от вже ми маємо там відкрити декілька в КПП. Тут питання довіри. Українській стороні не довіряють. Дуже багато і в багатьох питаннях. Тобто немає довіри. Довіри немає тоді. Зважаючи на останні події. В тому числі. І нема бо нема комунікації. Тобто коли тебе не знають ні твоїх мотивів, ні що ти хочеш, ні чи маєш ти взагалі якесь уявлення, що ти збираєшся робити. Ну, ніхто з тобою не буде нові КПП відкривати і так далі. Стоїте в чергах? Ну, стійте, будь ласка. Типу, так. Тобто, це дуже вже. Ми, на жаль, дуже багато втратили часу. Ну, так, якщо так про тих же КПП навести приклад. Маємо наочний приклад. Лужанки, Ужгород, так. Дороги з боку Словаччини доведені, у нас все зупинилося. Ті ж об'їзні на Берегівщині. Тому про питання довіри, питання комунікації, думаю, говорити. І це, слава Богу, що виходять і спілкуються, і комунікують. Я вам більше скажу, у нас була панель по транскордонній співпраці, і ну так, мабуть, неприємно було чути закарпатцям, але один із спікерів – це голова Львівської обласної ради, він, до речі, закарпатець, так, і він якраз очолює цей єврорегіон Карпат, який, до речі, починався в Ужгороді, в Закарпатті, а офіс перебрався до Львова, знову ж таки, чому так? І він каже, що Закарпаття, да, ви говорите, треба транскордонну співпрацю і так далі, тому подібне, але він каже, треба повернути довіру, бо Закарпаття має досвід дуже, м'яко кажучи, поганого втілення транскордонних проєктів, коли гроші давалися і потім ну, чи зникали, чи якось щось було не так. Тобто от, треба розуміти, що Європа працює інакше. Так? Тобто ви сказали, робите. Отримали гроші, прозвітували. Ну, да, як ви кажете, по КПП і всьому іншому ми бачимо, що в Україні не так. Ми про це говоримо, говоримо, всі говорять, але, на жаль, що означає Карпатська коаліція? Так. Це який союз? Економічний, культурний, ну, зрозуміло, що не військовий, але тим не менше. Що це означає? Да, це гарна ідея, це якраз пан Кубілюс озвучив. Це дуже близько до того, чим я займаюся і намагаюся презентувати. Це може бути так, Карпатська європейська стратегія України, Карпатська коаліція або Центральна європейська стратегія. Я вам скажу, це концепція не нова, цю ідею озвучували там і всередині 20-го століття і так далі. Тоді, коли Україна через призму Закарпаття і взагалі, ну, тоді події так розвивалися, але нас розглядали невід'ємною частиною Центральної Європи. Тобто це Словаччина, Польща, Україна, Угорщина, Чехія, Румунія. От цієї такої меншої Центральної Європи. На жаль, в певних оцих історичних процесах ми випали з цієї Центральної Європи, але як ми бачимо, ну це дуже шкода, тому що Центральна Європа разом вступала і в ЄС, і НАТО, і вона вже там. Сьогодні ми можемо говорити про цю коаліцію, знову ж таки, дуже важливо, як на мене, на комунікаційному рівні, станом на зараз, і в цих всіх країнах, і ми спільно з ними, ми можемо налагодити вже зараз реальний обмін ресурсами, інформацією і от ресурсами в якого типу. Це транскордонна співпраця, це реальні гроші, реальні проекти. Друге, це
економічна співпраця, але буде складніше. Але, як на мене, найперспективніше – це співпраця такої м'якої сили. Тобто це йдеться про інформаційні кампанії, культурні проекти, грантові проекти, знову ж таки. Тобто, щоб оцей зв'язок України до Центральної Європи повернути. Тобто, щоб ми там ці форуми, це одна із ідей нашого форуму, і ми попередньо мали це погодження, так, щоб в нас були окремі там словацька панель, угорська панель, чеська панель, румунська панель. Тобто, щоб ми розуміли, що таке Європейський Союз на ділі, як там люди живуть, які практики, і які можуть бути спільні проекти. Я вам скажу по секрету, що от з цим я працюю вже там, не знаю, там років 5, і більшість проєктів, які я реалізую зараз, це в тому числі грантові проєкти, це вже з європейськими країнами. От вчора, будь ласка, мені прийшло повідомлення, що ми будемо робити проєкт з угорською там і от австрійською організацією. Тобто це, знаєте, така євроінтеграція на ділі. Тобто Закарпаття має бути тим справді мостом до Європи. Да, станом на зараз ми не можемо бути мостом дуже сильним інфраструктурним, для цього треба великі вкладення і треба прибрати корупцію. Так, ми навряд чи зможемо бути мостом там якимось екологічним і так далі, бо ми, на жаль, туди тільки засмічення йдемо. Але ми можемо бути культурним, інформаційним, логістичним мостом, таким навіть політичним мостом, так, коли ми будемо такою воротами, вітриною України, Європейський Союз, Західний світ, в тому числі через добрі відносини з нашими сусідами. От я думаю, ця коаліція була би прекрасна. Була б гарним прикладом, і дуже б хотілося, наприклад, щоб ці всі речі, розуміння були у влади, в першу чергу. Ви зрозумієте, тут щоб не те, вони щоб... наводили мости. Так, ви зрозумієте, що це тільки вони і мають робити. Так. Для цього і влада є. От нас часто буває, що там журналісти мають зробити, чи там, не знаю, якісь громадські активісти, тому їх так дуже багато, бо вони, мовляв, там і за владу, і за поліцію, і проти всіх. Ні-ні-ні. Треба якраз не забувати, що це прямий обов'язок влади. Вона для того і обирається, і представляється, або призначається, так? Тобто влада нарешті повинна робити свою роботу, так? Депутати свою, там, контролюючі функції. Виконавча влада свою, так? Тобто це постійний має бути діалог всередині громади, діалог назовні. От це їхній обов'язок, абсолютно. З них треба перших питати. Тобто це все не ми маємо робити. Ми створили майданчик, так? Тобто ми як громадська організація, через яку втілився цей проект, ми створили інфраструктуру, передумови. Але не ми ухвалюємо рішення ні про Інтерсіті, ні про літак, ні про КПП і так далі. І перепрошую, ми будемо про це нагадувати. Але якщо це не буде зроблено, це питання туди. Знову ж таки, повертаючись до самого початку нашої розмови про дослідження. Де говорилося про недовіру влади. Ось тут і маємо. Так, маємо. Висновки, тому, шановні, да, не варто дивуватися. Який після смак? Після форуму, на жаль, час нашого ефіру обмежений, але ось чи вдалося відкрити заново Закарпаття культурно, економічно, інтеграційно, побачити його іншими очима тим людям, які були тут, і кому ми це все розповідали? Я сподіваюся, що так. Я вам скажу, що після смаку як такого немає. Для нас ще цей проект триває, бо він не обмежується, я кажу, виключно двома днями. Я вам скажу так, що якщо за два дні про форум, інформація з форуму, там ми зараз маємо 200 згадок, і про форум згадали, ну, провідні українські медіа, Українська Правда, та за два дні 10 разів. Тобто, ви зрозумієте, тут не йдеться навіть про якийсь регіональний рівень. Тобто наша ціль була вмонтувати, повернути Закарпаття в контекст всеукраїнський, міжнародний. Мені здається, нам це вдалося. Тобто, знаєте, будь-яке там диво триває, там, або слава, 15 хвилин, але хай ті 15 хвилин, за ті 15 хвилин хтось собі повернув, ага, Закарпаття, там є прикольні проекти, ага, там були такі люди, клас, клас, клас. І, ну, і знову ж таки, це передумови. Тобто це не означає, що відразу завтра що ми заживемо, буде, так. Але передумови для цього є, цим варто користатися. Знаєш, Дмитре, це, ну, ти ж футболіст колись був, так? Пас так. Передали, так, все, так, хлопці, так, використовуйте так, шанс. Абсолютно, ось так. Є момент. Гольовий. Забивайте гол. Гольовий, так. Так, чим звернетесь до закарпатців, до колег, можливо, до чиновників, до представників влади, до всіх, хто б мав дослухатися до певних речей? Сьогодні головне – берегти себе, берегти рідних. Це дуже важливо. Дотримуватись елементарних правил, гігієни, карантину. І це не означає, що життя має зупинятися. Оце дуже важливо. Я бажаю мислити позитивно, проактивно. І владі я дуже бажаю нарешті почати робити свою роботу. Не на якихось надзусиль, але просто те, що записано в їхніх обов'язках. І все. Трошки треба напрягтися.
Дякую. Дякую вам. Тож, як то кажуть, варто трошки напрягтися і не забуваємо, є такий гарний вислів. Перестань жалітися на свою країну, просто роби свою роботу добре, тому що ти і є країна. Тримайтесь і робіть все для того, аби нарешті ми мали країну мрії. Побачимось.